рахунок бюджету міста Києва, зміни фасадів і реконструкція вхідної групи, оновлення інженерних мереж. В кінотеатрі Лейпциг і кінотеатрі Флоренція було придбано нові лазерні проєктори і посріблені екрани. За 2019 рік частково було оновлено звукове обладнання в кінотеатрі «Ліра», кінотеатрі імені Шевченка, в кінотеатрі «Лейпциг» і в багатьох інших кінотеатрах. Створення для маломобільних груп населення теж можливості заїзду в комунальні кінотеатри міста Києва.